Lila, jak u ciebie? Jak u ciebie? Co słychać? Wszystko dobrze? Dobrze, dobra. O, Alenka, Alenka, jak u ciebie? Kogo nie wiem? Mam dobrze. Dobrze, wszystko dobrze, tak. Waliusza, Waliusza, dawno nie gadałam z tobą. Waliusza, jak u ciebie? Co słychać? Dobrze. Dobrze, wszystko dobrze. No to super. Wszystko dobrze. Mark, co u ciebie? Dobrze, Mark, pokazuje też dobrze. Zlatusia, tak. A kto u nas Zlatusia? Zlatusia nie pamiętam, dobra. Anton był. Tak, był u nas Anton. Nie widzę tylko Antona. No to dobra. No to zaczynamy. Zaczynamy od domowej pracy. Macie pracę domową, tak? Zeszłym razem wrzuciłam wam pracę domową, tak? Domaszne zadania. Tam było. Zadania. Tak? Tam u was trzeba było po. Jak tam było? Tak, wam trzeba było підписати картинки словами, так? Хто зробив? Я? Ну, Оленка бачу, Оленка бачу. Оленка сама, чи ще хто зробив? Давайте тоді з Оленки почнемо, а там будемо вже. Так, хто ще до нас там долучиться, так? Зачнемо від Оленки. Так, і я зараз вам покажу, і пані покаже на екрані, де там у вас може то бути. Зараз тільки хвилечку. Почекаємо хвильку. Так. А я попрошу показати така праця там домаш. Ну, попрошу показати домаш. І зараз ми з вами побачимо, хто то було. Хтось там дає. Ні, ніше стало. Хтось пішов. І зараз ми подивимося. Вона маленька буде казати своє, так, що вона зробила. Зараз ми почекаємо. Так, коли буде. Ага, так, зараз мами. О, ну то власне по цього хотіла побачити. Оце Оленка домашнє, готова. так? Оці картинки. Так, так, Добре. так, так, дуже добре, так, дякую, так, дуже добре, так. Оленка готова? Так. Готова. Так, ну, починаємо слова. Будемо з вами починати зі слів, які в табличці, добре? Не по картинкам, а які в таблички. Наприклад, перше слово йде present, друге мапа, третє jezioro, і тоді шукаємо. Добре? Добре, Оленка. Добре. Ну, то поїхали. Present. Що таке present? Це подарунок. Подарунок. Де у нас подарунок? Третьому рядку другий. Третій рядок, другий по лівій стороні. Такий, да? Такий як кубик там чи щось завернуто. Друге. Мапа. Що таке мапа? Карта. Карта, карта. Де вона у нас буде? Останній рядок друга. Остання внизу, так, така голубенька, так. По лівій стороні, добре. Єжоро. Це озеро. Озеро, єжоро, добре. І це воно у нас буде? Четвертий малюнок. Четвертий малюнок. Єжоро, добре. Замок. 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 Третій малюнок. Третє замок, добре. Місто. Це місто. Перший, другий малюнок, перший. Ой, другий рядок, перший малюнок. По лівій стороні, добра, сиренка. Це русалка. Русалка, дивіться, сиренка, є в Польщі і легенди, пов'язані з русалкою, як русалка спасала і Варшаву, і такі є легенди, так? То сиренка – це русалка, так? Парк, дуже Парк, правильно. парк по правій стороні. По правій стороні другий, так, парк, далі дом, Дом, так це само. двох. Дом перший, так, який взагалі у нас іде малюнки, там перший. Музеум. Це музей. Музей, так, а де він у нас? Це третій малюнок, другий рядок. Так, є. Обсерваторіум. Це обсерваторія. Другий рядочок, четвертий малюнок. Четвертий малюнок, так, такий синенький. Туриста. Це турист, останній рядок, перший малюнок. Так, це хто вас подорожує, так? Так, туриста. Пірнічки.
Це пряники. Третій рядок, перший малюнок. Так, добре, пірнічки завжди поляки роблять на свята, ну, зимою вони роблять пірнічки, так? Це коли у нас буде Різдво, так? Такі коли свята, Боже Народження, ще є такий святий вечір Вігілія, коли ще, може, з вами побалакаємо, то там роблять такі спеціальні такі, так, печива, вони називаються пернічки, так? Додають такі страви, так, щоб вони мали такий вкус, і вони так дуже-дуже такі цікаві на нюх, якщо ми їх понюхаємо, вони такі дуже-дуже смачні і на нюх такі незвичні, так? Далі, Це море. море, дивіться, може це море, а не може там, як може, приїду, не приїду, да? Може це море. Це друга Це у нас. другий малюнок. Добре. Гури. Це горе. Другий малюнок. Добре. Жека. Це річка. Річка. Перший рядок, останній малюнок. Так, Жека, не ріка, а Жека. Жека – це буде річка, так? Століта – так само. Столиця. Столиця, там у нас Київ ще написано, так? Карта України, Київ така помаранчова. Гурал. Це горець. Горець, так, це буде останній, так? Білий такий у нас буде сорочці чоловік. Гурал. Добре, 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 дякую, дуже. Хто не робив, подивіться, там сидіться, у вас домашнє завдання є. Підпишіть, щоб ви знали, бо щоб ви знали, що це ми з вами вчили. Окей? Добре? Добре, поїхали далі. Поїхали далі. Нікого нема питань? Це з того матеріалу, чи може якийсь новий, що не ясно. Якщо нема, то поїхали далі, так? Поїхали далі, і зараз ми з вами будемо вчити і ще повторювати, не без того. І попросимо пані, нашу пані, чарівну пані, попросимо, щоб нам відкрили, а відкрила нам пані матеріал нове. Так, і ми зараз з вами будемо повторювати, що вчили, і будемо нове додавати, так? Ми з вами на минулому уроці почали вчити, коли у нас щось є, так? Мам, маче, було таке. Так, мами, так, дякую. І трохи-трохи вниз. Ми вже свята вчили, так. Чи там наступна, чи яка у вас наступна сторінка, хай буде. Так, або вниз, або наступна. Щоб у нас була наступна. Це не Можна та так? сторінка, пані Ні, Марина. Ні, перетягти, там воно трохи далі буде. Це той документ, добре, це той документ, тільки його треба пролиснути трохи далі. А так, це той документ, так. Той. Той самий? І його пролиснути. Я думаю, то вправо вас там стрілочка, і вправо там змістити треба. О, дякую. Так, вже. Оця табличка нам нужна, так. І ми з вами почали вчити дієслово «меч». Це мати, коли ми кажемо «у мене є», «у нього є», «у нас є», «у тебе є» і так далі, так далі. Ще раз припомніме, так? Припомніме – це вспомнити. Припомніме – меч, дієслово «мати», так? Але коли в нас ти або я, або ти, або він, або ми, вони, то, звичайно, це дієслово буде змінюватися, і воно буде змінювати свою форму. І зараз вспоминаємо ці форми. Якщо я кажу, що у мене є олівець, наприклад, я буду казати «мам», «я мам», «я мам олівець», так? Олівець – це буде олівець, олівець. Якщо, наприклад, ручка, так? То це буде, хто помне, двугопіс, так? І я тоді скажу «мам двугопіс», «мам олівець», так? У мене є ручка, у мене є олівець. Якщо в нас буде форма «ти», то для «ти» буде «маш». Якщо я, наприклад, у когось питаю, у тебе є ручка? Так, я задаю питання, у тебе є ручка? Тоді я питаю, «маш двугопіс», то я звертаюсь на «ти». Форма на «ти» буде «маш». «Маш». «Маш двугопіс», «маш самохід», самохід – машина, помним? «Маш
Олуве, у тебе є оліве, так, ти, форма буде маш. Якщо він, чи вона, чи воно, так, родині якісь середні це буде, то форма буде ма. Наприклад, я кажу, він, у нього є машина. Так, ми не будемо казати український, он, він має машину, так, ми так не кажемо. Ми кажемо, у нього є машина, у нього є телефон, так, у нього є ручка, у нього є ще щось там, кішка, собака і так далі. І тоді форма буде он ма самохід, наприклад, так, наприклад, он ма самохід. Або у нього є ручка, он ма двугопіс. Так само буде форма она. У неї є ручка, ми кажемо, она ма двугопіс. Она ма двугопіс, так? Так само оно ніякий тріт. Оно це, наприклад, буде оно дитина. Да? Дитина, це по-польську буде дєцко. І це буде вже роздан ніякий. І тоді, коли ми скажемо, наприклад, у дитини є ручка, то тоді у нас буде таке речення. Оно дєцко, так? Ма двугопіс. Всі ці три форми. Ще може бути пан, бо це так само він, або пані, це так само вона, так, вона буде форму приймати ма. Он ма, она ма, оно ма, пан ма, пані ма. Поїхали далі. Лічба много – це коли множина. Це, наприклад, ми з вами, і якщо скажу, у нас є ручки, то я б тоді сказала ми, мами, мами, двугопіс. Ми, мами, двугопіс. У нас є ручки, або у нас є олівці. Ми, мами, олівки. Так, найголовніше мами. Ви, наприклад, ви, учні, так, у вас є ручки, наприклад, або у вас є книжки, або у вас є зошити. Тоді б я вам казала, ви, маче. Форма буде маче. І якщо б я вам задавала питання, у вас є книжки, то я б спитала, чи маче książki? Маче, то значить, чи у вас є книжки. Так? І вони, пам'ятаєте, ми з вами ділили oni, one. Oni – це коли у нас буде присутній хоча б один чоловік, пам'ятаєте? Хоча б один чоловік буде серед усіх. Якщо у нас нема чоловічого роду, да, нема чоловіка, то тоді всі будуть оне. Ми зараз з вами всі оне, бо у нас нема серед нас чоловіка, то ми б сказали на нас вони оне. І форма для оні чи оне, нема тут різниці, буде майо. У них є олівці, у них, так, наприклад, у дітей, я б тоді сказала оне. Майо олівки. А якщо я, наприклад, кажу, там, де у нас буде, наприклад, дві жінки і один чоловік, то я б тоді сказала, о, ні, майо олівки, бо там є чоловік. І тоді у нас буде форма о, ні. Є? Є. Це ми так повторили з минулого уроку. На сьогодні ми вчимо ще друге дієслово, яке буде трохи мати такі самі кінцівки, але воно чим у нас буде трохи складне. Буде складне тим, що воно буде мати коло себе таку частинку. В польській мові є така частинка «ще». Якщо ви подивитесь на табличку, у вас там іде наступне дієслово «називати ще». Що таке «ще»? Називаче – це значить називатися, так, як мене звати, називатися. Але в польській мові, якщо до дієслова, ви бачите, додане ще, не до всіх дієслов додається це ще, не до всіх. Ще додається тоді, коли би, наприклад, на українську мову переводили дієслова, які будуть кінчатися на «ся» і «умиватися», «купатися». Ся, бачите, у нас ся буде кінцівка. І ото, оця кінцівка українська ся, тися, да? Купатися, митися, сміятися.
то значить в польській мові буде оце ще називатися. Угу. То це у нас буде польська мова, ця частинка ще. До цього моменту ясна? Ківами головами, добре. Угу. Є. Поїхали далі. Тепер слово, дієслово називачем, це воно є, як існує. Що робити? Називатися. Що робити? Бігати, наприклад, пригати, танцювати, да, це як воно існує. Але нам його трохи треба змінити. Мене звать, тебе звать, їх звать і так далі, і так далі. Як в українській мові ми зміняємо. Дивляться, що у нас тут буде. Я, для форми я, для того, щоб сказати мене звати. І називаче, це коли ви будете казати своє ім'я і прізвище. Не ім'я, а ви додаєте ще своє прізвище, фамілію, так, якщо по-російську. Називаче, це значить, ви кажете о себе і ім'я, і назвисько. Наприклад, називам ще, я про себе кажу, так? Називам ще, бачите, у вас там іде, називам ще Марина Ленчук. То я кажу, що мене звати Марина, прізвисько Ленчук, так? Називам ще Марина Ленчук. Для форми ти буде змінна, змінюватися дієслово, і вже буде називаш ще. Бачите, у нас такі кінцівки йдуть, як з попереднього дієслова меч. Кінцівка для форми ти буде ш. Бачите? Ш. Там ще у вас виділено таким червоним. А частинка ще, яка прикріпляється, знаєте, як вагончик до паровозика, вона не змінюється. Вона таки буде, як за паровозиком, за вагоном їхати та частинка. Вона у нас не буде змінюватися. Буде змінюватися само дієслово, а частинка не буде нічого з ним творитися. Я, ще раз повторюю, називам ще, мене звати. Ти називаєш ще. То якщо у вас хтось спрашує, як тебе звати, яка твоя фамілія, поляки просто можуть у вас питати, як називаєш? І тоді, коли у вас хтось запитає, так, як називаєш, ви що відповідати будете? Ви будете вже казати за себе, так? Називам ще, і, наприклад, називам ще Валюша Федоніна, наприклад, так? Або називам ще Антон Сусловський, так? Тобто ви кажете ім'я і назвисько. Поїхали далі. Для форми він, вона, воно, чи пан, чи пані, буде називаще. Він, його звати, і, наприклад, Адам Петровський. Я б тоді сказала, он називаще Адам Петровський. Або її звати Ева Ковальська. І я б сказала тоді, вона називаще Ева Ковальська. Так, то форма буде називаще. Ми зараз з вами будемо робити вправи, ще, щоб більше вам було ясніше, так? Пішли далі. Лічба много, там, де множина, ми. Коли ви кажете, наприклад, за свою родину, нас там, або ви з братом, або ви з сестрою, ви кажете, що нас звати так і так, і таке назвисько кажете, так? То буде форма називаємося. Так? Якби коло мене сиділа сестра моя, то я б сказала, називаємося Ланчук. Так, називаємося Марина і Ірина Ланчук. Я б тоді б казала так. Ви називаєшся, так? Якби я когось з вас із вашої родини питала, у вас є, наприклад, брат, так, чи сестра, і я б до вас зверталась, я б казала б до вас, називаєшся, наприклад, Антон і Валюша, ну і хай буде Федоніна, так, і я б до вас зверталася як ви, як форма ви множини. Так? І останнє, вони, наприклад, у них фамілія така-то, у них фамілія Ковальська, да? І це вони, я б тобі казала, називаємося Ковальські. Бо це вони, родина, наприклад, вся, там, наприклад, 5 осіб, це вони, родина Ковальських, називаємося. Так? Далі пішли. Зараз йдемо на праву сторінку.
нашого листка, який відкритий, так? І там у вас така лисичка окулярами, так? Окулярочки. І перше завдання. Вчити і повтор за научителем. Ну, у нас научитель, хто буде зараз научителем? Хто хоче прочитати? Не я, а хтось з вас. Є бажаючі, щоб хтось прочитав це завдання? Є бажаючі чи нема бажаючих? Ліля. Добра, Ліля, давай будеш ти читати. І Валя. А потім Валя. Да, ми розділимо три речення чита Ліля, а Валя потім чита далі речення. По три. Добре? Добре. Ну то починаємо. Зачинить бенджі Ліля. Ліля, ти починаєш, так? Читаємо. Називам ще Максим Марченко. Добре. Називам ще Максим Марченко. У вас в дужках там написано «я». Це вам така підсказка, що я називам ще Максим Марченко. Це від першої особи каже, так? Називам ще. Бачите кінцівка «ми»? Бо це «я». Значить, буде «називам ще» ім'я Максим, назвисько Марченко. Далі? Далі, Лі? Називам ще Станіслав Ковальчук. Так, бо то «ти», форма для «ти» вже буде змінюватись дієслово. Так, і то форма буде «називаще Станіслав Ковальчук». І третя форма, якщо, наприклад, «він», то як у нас змінюється дієслово тоді? Наш навчитель називаще Павел Касперський. Касперський, так? Да? Наш навчитель то «він», так? Форма для «він» – «он». Ми бачимо, можемо піддивлятися, що зараз, так? То буде форма називаща. Наш научитель називаще Павел Кацперський. Кацперський. Добре? Ліля, дуже добре. Дуже добре. Так, Валюша, переходимо до Валюші. Дякую багато, Ліля. Переходимо до Валюші. І Валюша починає. Зачинаємо. Пан називаще Кацперський. Тен пан називаще Кацперський. Дуже добре. Пан – це він, так? А форма для він, ми бачимо, що форма буде називаще. Тен пан називаще Кацперський. Дуже добре. Далі. Нас за научителька називаще Анна Петровська. Добра. Наша научителька називаще Анна Петровська. Научителька. Да, може таке трохи чинське слово, але це вона, научителька – це вона. І тому форма буде дієслова називаще. Так? І останнє. Та дівчина та пані Назюва. Називаще Дорошевіч, так? Та дівчина, там креска у вас іде, або може та пані, так? Називаще, знову форма називаще, бо це вона, так? Це вона. І то форма буде називаще, або та дівчина, або та пані називаще Дорошевіч. Дуже добре, дякую дуже, так? Дуже добре. І ваша домашня праця, домашнє завдання, у вас буде наступне завдання. Бачимо? Наступне завдання, і тут вам треба буде самим поставити то, що ми з вами зараз вчили, так? У вас приклад є, там, де у вас нулик, так? Нульовий приклад є, там у вас червоним таким же було, був написане, так? А не було нічого там. Анна Ковальська. Вам, так як Анна Ковальська – це вона, то вона – це я, Анна Ковальська, хтось там каже, так? То буде я, форма для я буде називам ще Анна Ковальська. Далі у вас іде одиничка, єдинка – он. Он – це він. Вам потрібно сказати «він» пропущено Петр Вакулюк. Значить, як буде «он» називаще? Правильно, форма буде називаще, Петр Вакулюк. І так далі, і так далі. Дома це ви доробите, добре? Це буде ваша домашня праця. Мами?
Мами. Мами, то значить є? Є. Добре. То домашнє завдання у вас є. Пішли далі і попросимо нашу пані трошки повернути ще далі, так, там, і трохи далі, там ще буде, на цьому файліку ще буде, так, трохи-трохи далі, і там у нас буде такі ще... Ой, секунду, бо пішла. Дівчата, там у нас будуть з вами смаки, так, коли ми, наприклад, кажемо солодке, щось кисле, чи не солодке, ну, зараз ми побачимо, так, як ми кажемо з вами смаки, коли нас, ну, щось там у нас є, чи щось нам нравиться, подобається, чи не подобається, там кисло. Чи... Це в тому самому файлі там, де нове, так? Це саме, тільки трохи далі. Трохи далі. Це саме, так, це самий документ, це самий родовський документ, тільки ми зараз трохи далі. Підемо, так? Це вам буде домашнє завдання є у вас, так, яке вже мами. Добре. Зараз йдемо далі. Зараз подивимося з вами наступне наше на сьогодні завдання, яке буде. Це коли ми з вами будемо казати, що у нас солоне, чи гірке, чи остре. І теж у вас буде домашнє завдання. Ще що я вам хочу сказати. Коли у нас в польській мові ми хочемо задати питання, наприклад, а банан солодкий, а кавун солоний, чи кавун солодкий, а кавун не кислий, а лимон солоний, ага, так, дякую, да-да-да. То в польській мові, коли у нас нема питальних слів, ми ставимо, ми додаємо слово «чи». Зараз ми до того дійдемо, так? «Чи» – це в нас буде питання, начало, початок питального речення. Зараз ми до того дійдемо. Дивимося, у нас такі ведмедики. І смаки. Смак – це вкус, так? Смак. Ну, так смак, як ми і кажемо. Смак. Який може бути смак? Смак у нас може бути, я щось там зробила, десь воно так ділося. Ага, угу. Смак. Який у нас смак може бути? Зараз ми відкриваємо. Так. Угу. Смак у нас, поки ми відкриваємо, а смак у нас буде, ну, самий-самий простий. А якщо ми кажемо сладкий, да, солодкий, то це, я думаю, ви всі любите солодкий, то це буде сводкий. Сводкий. Я думаю, що ви любите і шоколадки, там, і всякі-всякі тортики, і все-все-все-все-все, то це буде сводкий, смак буде сводкий, да, зараз ми дійдемо. Якщо, наприклад, у нас буде, ну, наприклад, ну що, ну візьмемо перець, у нас буде острий, так само, як і в українській, так, буде острий, тільки не забуваємо, що ми ніколи не додаємо «й» в кінці, ми не кажемо «острий». В польській мові буде «остри», «и». На кінці буде «и». «Остри», так? «Остри» – це значить «острий», так? Якщо у нас солоне, щось ми там з вами, що, ну, ви можете там, якщо щось готувати, там, наприклад, яєчницю собі робили, яєчницю, так, і ви дуже солі туди посипали. Пані Мирин, бачите? Видно на екрані? Ні, нема. Я поки так розказую, нема. Було, а потім не стало. А було. І вертаємося зараз, зараз я ще виясню, так, а потім вже буде. І коли ми багато з вами солі насипали, наприклад, положили. О, то воно що й треба. І дивимося на медведики. Вже ми сказали по лівій стороні. Сводкий, бачимо там, що цукерка. Сводкий, то коли у нас, ну, цукерки, що там у нас, шоколадки, так, то все ми можемо сказати сводкий. Далі посерединки бачимо перець, так, такий маленький червоний перець, острий, так і буде, острий. Тепер йдемо далі, там, де у нас сіль стоїть, ми йдемо так по діагоналі, так? Там, де у нас сіль, ми зараз з вами балакали, це буде солоний, коли ми щось багато додали солі, і нам, ну, дуже багато солі, то ми скажемо солоний, так, солоний.
Далі. І залишилося нам два. Якщо ми вгору подивимося і візьмемо лімон, так, цитрина, так, лимон, цитрина, то цитрина у нас кисла. Цитрина, да? Ну, хто лимон їв, то знаєте, що лимон кислий. Кислий по-польськи буде квашний. Квашний. Нема слова кислий в польській мові, є квашний. Квашний. І останнє, наприклад, коли ви приймаєте, ну, то таке погане діло, ліки, але часами ви приймаєте ліки, то, наприклад, вони гіркі, там таблетки, чи якийсь сироп, чи ще щось таке гірке, щось гірке, то це буде гошкі, гошкі, гіркі, гіркі, якесь гіркі, щось гірке, так? Дивимося далі. Ясно? До цього моменту ясно? Ясно, дуже добре. Поїхали далі. Далі у нас з вами буде таке завдання, там у вас буде іти, бачите, банан є сводом. Але перед тим у вас є слово «тен». Ми вже колись казали, що польські мови розподіляються на три рода, так само, як в українській – чоловічий, жіночий і середній. Так от, якщо ми кажемо «цей банан», це чоловічий рід, банан – це чоловічий, правильно? «Цей» – це якраз буде слово «тен». Запишіть. «Тен» – це буде в перекладі «цей». «Цей», так? «Цей» або «ця ручка», так? Або «цей». Ця кредка, так? Цей олівець. Це буде у нас, наприклад, тен. Тен, так? Це буде тен. І в даному випадку... А можна далі? Можна нам далі провернути там, де у нас було? Секунду. Ти нам щось робить собі, що все, що хоче. Дякую. Тен. І дивіться. Банан є солодкий. Вам домашнє завдання. Треба буде два слова додати в речення. У вас, бачите, є слово «єст», яке ми вже вчили. Але вам треба буде придумати. Придумати чи овочі, чи що ви хочете, чи кашу, чи м'ясо, чи що-небудь, аби ви пов'язали зі смаком. Банан є солодкий. Банан є... Сладкий, так? Ми можемо сказати. А це банан, бо це він, так? Це тен. Банан є сладкий, так? Далі, там у вас іде та, бачимо, там далі трохи та йде. І можна нам зараз перевернути сторіночку далі, бо там піде на завдання далі. Або вверх, або вниз. Ой, ні, або вверх, або вправо, я не знаю, як воно там провернеться у вас. А, щоб у нас трохи-трохи далі пішло. Це продовження того самого файлу, так? Так, там, так. Це не матеріали, а далі. Ні, далі, тільки вниз там треба пролиснути і все. А файл такий самий. Файл не змінюємо, тільки його пролистуємо. А в другу сторону, оце якраз воно там, що нам не треба. Дивимося, по лівій стороні, бачимо? Там, де у вас написано «тен», то у вас треба поставити там щось чоловіче, там, де зараз мишка, так. Чоловічий рід може бути банан, так. І що шукаєте, що буде пов'язано з чоловічим родом? Угу. Добре. І вписуєте, це буде домашнє завдання. Далі, там, де у вас буковка «Б», то буде «то». «То» це буде значити вам род середній, ніякий. Середній рід, помните, ми вчили, у вас буде десь на кінці в слові буква О. Наприклад, у вас яйко, значить воно є слоне. І у вас вже буде кінцівка Е в прикметнику. Зараз трохи тяжко, але ви подивіться по прикладу, а наступному уроці ми будемо більше будемо працювати над тим. Для середнього рода буде кінцівка О в іменнику, а прикметнику «е». Яйко є слоне. Що ще може бути у нас ніяким родцем середнім? Ябко, яблуко, наприклад. Так? Ми сюди можемо додати «ябко є», ну як є, «сводке». «Сводке», так? Ябко є «сводке», а може бути «ябко» і «своне». Може бути і так «ябко». Або «квашне», так? Може бути «ябко». І останнє. У вас іде «та». «Та» – це значить жіночий рід. Цитрина є квашна. Бачимо, у нас в жіночому роді дуже просто
та все на А. І іменник на А це трина, і прикметник на А квашна, яка, квашна, яка, сладка, яка, наприклад, гошка і так далі, і так далі. Дома ви подописуєте такі слова. Добре? А ти. І бачимо у нас там, чи то є банан? Так, пані Марина зависла, дітки. Ну, зараз, думаю, сподіваюся, вона зараз до нас повернеться. Матеріали. А, ви з нами? Добре. Так, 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 так. Десь погубилася і вже тут. Добре, то це вам буде домашнє завдання, окей? Якщо хтось не зрозуміє, звичайно, ми будемо перевіряти і дивитися. Добре? Добре. На сьогодні то все. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дякую за наше спіткання. Дякую, що сьогодні прийшли. Може, сьогодні трошки складна тема, але ми будемо ускладнювати. Ми ж не будемо стояти на одному місці, правда? Ми ще цю тему будемо на наступному занятті обговорювати, бо її треба тільки краще переказати, так? Ви вдома пробуйте, що у вас там що у вас получатиметься, чи це у вас взагалі нічого не вийде, нічого страшного, не переживайте, ми з вами наступному занятті це все будемо доробляти. Добре? То надіше, як завжди, до цього вам сердушко. Дякую дуже за наше спіткання і будемо чекати до наступного понеділку. Всім па-па! Дякую, дякую. Дякую, пані Марин, за заняття. До побачення. До побачення. Па!